Хотілося б для початку, перед тим, як ми розпочнемо наше весілля, зробити такий екскурс в історію відносин Іри та Івана про те, як все починалося, тому що їхня історія – це одна з тих історій, яка ще раз доводить, що немає випадковостей. Всі події, які трапляються з нами у житті, всі вони мають якийсь зміст і всі вони приводять до певного результату. Сьогодні ми бачимо цей результат і надзвичайно щасливі йому. Це одна, до речі, з тих історій, яка починається з фрази «Ми познайомилися через його маму». Рідкісна історія, але це якраз той випадок. Пані Тетяна попрацювала в школі, де навчалась Іра, і завжди розповідала про трьох синів, які вони в неї круті. Це був також 2012 рік, час, коли була активною соціальна мережа ВКонтакті. І, відповідно, після ось цих розповідей про трьох синів, Іра вирішила подивитися, що ж то за такі сини. І один з синів їй сподобався настільки, що вона вирішила додати його у друзі. В цей момент син Іван, до якого додавалася Ірина в друзі, вирішив відповісти фразою, яка, в принципі, була типовою для ВКонтакті. «Привіт, ми знайомі?» Було звично. Певний час після того вони листувалися, але Іван сприймав Іру не більше, ніж ученицю своєї мами. Ну, тому що, ну, незвично, можливо, хоче якось познайомитись, щоб там на оцінки вплинути. Я не знаю, що в нього було тоді в голові, але одним словом, деякий час він її сприймав саме так. Перша жива зустріч Іри та Івана відбулася в парку під час фестивалю, який організовували Іванові друзі. Ірі він тоді дуже сподобався. Він був красивий, вона запам'ятала, що Іван був у рожевій футболці. І хто знає, можливо, він сьогодні в знак згадки має під сорочкою ще й цю рожеву футболку, і тому йому так жарко. Невідомо поки що. Це ми дізнаємося вже на танцполі, коли піде жара. Потім протягом півроку вони листувалися, і одного разу зимою Іван нарешті покликав Іру погуляти по лівандовці. Один з найромантичніших районів нашого міста. Ну і поспілкуватися вживу після довгих переписок було трохи соромізливо Ірі, тому перша зустріч минула десь так, що Іван говорив, а Іра слухала. Відповідно, який висновок Івана з'явився, що, ну, Іра трохи соромізлива дівчина. Але після того вони вже бачилися частіше, доволі часто. Іра теж вже почала говорити, не тільки Іван розмовляв. І то був той період, коли Іван для того, щоб розговорити Іру, пригощав її постійно всякими ніщечками. Це були чупа-чупси, фрукти, ну, одним словом, всяке різне, що люблять і хлопці, і дівчата для того, щоб почати говорити. Тому що шлях до серця і щирої розмови будь-якої людини завжди лежить через смачні ніщяки. Це знають всі, а хто каже, що це не так, то, скоріш за все, просто соромиться це визнати. Всі люблять ніщечки. Іра довго чекала кроку від Івана і дуже переживала, що не подобається йому, а є для нього просто подругою. Все змінилося одного дощового весняного вечора. Вони перечікували дощ в Іри під будинком, багато говорили, сміялися. А так буває, люди говорять, сміються, і тут бац, поцілувалися. Ну, з ким не трапляється. От з ними таке, власне, трапилось. В принципі, коли ти стоїш під дахом будинку, падає дощ, то що ще робити, крім як говорити і цілуватися? От так все і пішло, і поїхало. Почалася ця історія. Спочатку це були стосунки студентів, які втікали з пар для того, щоб зустрітись, побути разом. Ну, бо разом бути цікавіше, ніж бути на парах. На парах можна заснути, а тут не заснеш. Цікаво слухати, пізнавати ту людину, в яку закохуєшся, в якій потопаєш. Пізніше студенти почали працювати. Іра була офіціанткою в ресторані, а Іван приїздив до неї під кінець зміни, пив каву і забирав. Ну, Івану ще бонуси припадали в форматі десертів періодично, тому мотивація приїжджати була ще більша. І Іру зустрів, і каву попив, ще й солодким закусив. Ну, ідеальна комбінація, мені здається. Одного разу Іван зробив Ірі ідеальний сюрприз, не можемо про нього згадати, бо це теж одна з важливих частин історії.
Він зустрів її з роботи пізно ввечері і запитав: «Хочеш їсти?» Іра сказала, що не дуже. Іван відповів: «А я хочу». От так, як мужик. Мужик сказав: «Я хочу їсти». «Ідем їсти». І привів Іру на дах будинку, де на них чекала романтична вечеря з фруктами та видом на вечірній Львів. Кульмінаційний момент стосунків відбувся зимою 30 грудня 2018 року. Іван вирішив завершити рік феєрично, тоді як Іра навіть не підозрювала, що цей молодий джентльмен вже готовий створювати сім'ю. Він все готував. Задіяв подругу Іри Христю, яка приїхала, власне, з-за кордону. Все організував, підлаштував таким чином, щоб зустрітися біля оперного театру в один з останніх днів 2018 року і завершити його початком нової історії. Як ви вже здогадалися, саме тоді Іван освічився Іри, і їхня історія розпочалась. Це історія кохання Івана та Іри. Давайте поаплодуємо. Вона така, і вона привела нам саме сюди. Я, Іван, беру тебе, Марія Ірино, за жінку і прирікаю тобі любов, вірність і чесність, подружжя, і що не залишу тебе аж до смерті. Так мені Боже поможе у Тройці Святій Єдиний і всі святі. Я, Марія Ірино, беру тебе, Івана, за мужа і прирікаю тобі любов, вірність, чесність, послух, подружність, і що не залишу тебе аж до смерті. Так мені Боже поможе у Тройці Святій Єдиний і всі святі. Що Бог з'єднав, чоловік нехай не розлучить. Щоб ви були любленими і щасливими. Бажаю вам усіх гараздів у житті, ясна річ радості у дітях, одного лише не бажаю – легкого життя, бо його нема. І ви це добре знаєте, правда? Христа Пресвята Євхаристія нехай нагадує завжди вам про присутність Христа, присутність Бога у вашому житті. І тоді ви будь-які труднощі у житті зможете подолати, бо Господь буде з вами і Його благословить. Trying hard, but I don't understand.